Доброго дня. Ми переселенці з Херсонської області. 24 лютого саме найстрашніше для нас було, це коли над нами літали 8 вертольотів. Коли по вулиці йшли танки. Коли нас почали бомбити. До війни я працювала медичною сестрою у лікарні. Зараз не працюю, так як нема з ким залишити дитину. Квартиру ми винаймаємо. Нашій дівчинці 8 років. Вона дуже боялася, як літали над нами самоліти і бомбили наше селище. Ми 8 днів сиділи в підвалі. Саме найстрашніше було, коли були виліти градів. Це було найстрашніше для нас. Коли ми виїхали з окупованої території, ні одного зеленого коридора нам не давали. Ми їхали під обстрілами. Чоловік і син, якому 21 рік, вони пішли добровольцями на фронт. Чоловік загинув у березні місяці. По сьогоднішній день ніяких виплат ми не отримуємо. Буду дуже вдячна за допомогу, так як маю неповнолітню дочку і стареньку матір. Я працюю лише дома. Зарплати в мене немає. Ліки мамі дуже потрібні, а купувати їх нема за що. Буду вдячна всім, хто нам допоможе. Я надіюсь, що наша Україна переможе. Я надіюсь, що мій син повернеться живим додому. У нього вже було 3 контузії і 1 поранення. Зараз він знову пішов на фронт. Ми дуже хочемо повернутися додому.